Привіт, привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «Вяжу на дивані». І сьогодні я хочу звітувати у спільному проєкті «Різдвяні зустрічі» або «Від Миколая до Василя», в якому я приймала участь, а придумала його Оленка Буганова. І в інфобоксі, в описі, ви знайдете багато-багато дівчат, які приймають участь в цьому проєкті. Він вийшов яскравий, дуже насичений подіями. Дівчата ділилися і рецептами, і в'язали подарунки. І подарунки були різні. І іграшки, і шкарпетки, і верхній одяг, вірніше, плечовий одяг. І ну, там просто фейерверк. Там є і шите, і в'язане, і мальоване, і з бісера. Там чого тільки нема. Переходьте по хештегу «Різдвяні зустрічі». Або заходьте до кожної з дівчат у описі. Я, як завжди, нічого не зробила, щоб вам показати. Я гарно почала, супер запланувала, але, як вияснилося, як з'ясувалося, я навіть виписала собі ті плани, які я собі напланувала в першому вступному відео. Ну і першим, там у нас у спільному проєкті «Від Миколая до Василя» цього разу додалася номінація «Бінго». Пункт такий. Треба собі напланувати щось на грудень. І я таки напланувала. Дівчата планують уже на 24-й рік, але я зрозуміла, що планувати не буду. Ні, нічогісінько. Бо все, що я сказала, але я людина творча, хочу творю, а хочу витворяю. То я витворяла. А що в мене з цього вийшло, я зараз вам розповім. Першим пунктом мого плану було режим. Я мріяла, що, будучи в санаторії, у мене там такий був уже режим. І я так надіялась, що я звикну вставати рано. Я там дуже легко вставала, до речі. Дома я просто, мене чоловік тут ледве не за ногу стягує, щоб я прокинулася, його виправдала на роботу. У нас є традиція, ми завжди вранці разом п'ємо чай. І уявіть собі, яке навантаження отримує мій організм, коли я стягнута за ногу, ще спляча, хоча з відкритими очима, але ще спляча, п'ю бігом воду, і не проходить навіть 20 хвилин, коли я сідаю снідати з чоловіком. Все, що я встигаю між водою і сніданком, це приготувати йому на роботу тормозок. У нас кажуть тормозок, а як у вас кажуть? От, це ланчбокс, обід там, щоб ви розуміли, що це таке тормозок. Бо я знаю, що в Україні не в усіх регіонах так кажуть. От, то я мріяла, що саме в санаторії я зможу собі сформувати звичку вставати рано і лягати вчасно. Ну, вчасно це хоча б до 11-ї. Цей пункт плану провалився. Зовсім. Я встаю важко, як і раніше. Не знаю, чи там така атмосфера, чи воздух такий, але там я прокидалася дуже легко. До речі, легко прокидаюся завжди на морі. Отак. Не знаю, чого я не можу тут прокидатися. Але я стала менше спати. Бо інколи я буваю і до другої, і до третьої, і одного разу до півчетвертої засиділа. Чого спрашується? Знаю, що важко буде вставати. Але якщо важко вставати, хоч так важко, хоч інакше важко вставати, то чому мені у себе красти, не вкрасти трішки часу для роботи зночі? Ну, коротше, дурня. Але якось так. Режиму у мене нема. Не виконала я цей план бінго. Другий план. Я планувала, скажімо так, хотіла, дуже хотіла
двом онучкам зв'язати іграшки. Светрики я вже вам показувала в минулому звіті від Миколая. А, я не пам'ятаю, в якомусь із відео я вам показувала светрики. Червоний і різнокольоровий я зв'язала, але я ж планувала іграшки. І іграшки у мене ось такий зайчик і ось такий зайчик. Зайчиків нема, але вони точно будуть. Коли, не знаю. Якось так працює моє натхнення, що воно з планом зовсім не збігається. Йому чхати хотілося на мої плани. Далі. Я планувала прикрасити будинок. Я виконала цю умову. Хоч я планувала розмалювати вікна зубною пастою, чогось мені так хотілося. Але приїхавши додому і побачивши оці заклеєні полоски, які я відривати поки що не планую, не хочу, не можу. Бо я боюсь, дуже боюсь стікол. Але вони, їх там все рівно вистачить. Навіть з тими полосками, якщо прилетить, то прилетить. От, то замість розмальованих вікон я собі зробила ось таку ялинку. Вона мені дуже-дуже подобається. От вона мені робить настрій. Я маю надію, що і вам вона робить настрій. І оце потріскування каміну, не справжнього, на телевізорі. Але я маю надію, що вам також подобається. Це в мене така прикраса будинку. Далі. Я планувала зібрати мішечок на благодійність. Я його напродовж року потрішки-потрішки туди складала. Там була спідничка, там був берет, там був джемпер-павутинка, там був жилет. По чуть-чуть я туди складала. Шкарпетки там були. Але приїхала подруга. І знаючи, що вона віддасть ці речі в потрібні руки, я віддала ці речі їй. Не знаю, це на благодійність чи ні. Ну, от якось так. Мабуть, таки на благодійність. Майже виконала. Ці речі не пішли в геріатричний центр. Я речі збиралася відправити в спільний проєкт «Чарівниця добра», але якось вийшло так. Ще одним пунктом було подолати дракона. Дракона я не подолала. Ось така у мене основа. І я перегоріла ним. Це якраз той випадок, коли якщо я не дов'яжу відразу, а його дов'язати залишилось закрити голову, його треба набити, закрити голову, зробити стяжку, пришити або вставити очки, в мене є. Але як я їх поклала, я не пам'ятаю, перед самою відпусткою, перед самою поїздкою я їх купила, а куди засунула, не знаю, не пам'ятаю. От, пошити крильця. Ось сюди будуть пришиватися, мають пришиватися крильця ось сюди. Ось так, бачите? Ось такий хвіст, на якому він буде стояти, триматися. Тут лапи треба пришити, на яких він має стояти. І передні невеликі. Ну, я хочу, щоб він стояв отак на хвості і на лапах. А передні просто як прикрас. От. Коротше, майже готовий. Але я ним перегоріла. Я його не дов'яжу. Хоча я знаю, що онучка б зраділа. Бо одна з онучок збирає мої іграшки. Але я знаю, що навіть коли я його залишу і буду відкладати, і буду сама себе заставляти, то це приведе тільки до головного болю. Не хочу. Я вже вам розповідала, що я вже кілька консультацій провела у психолога. Вона зі мною провела.
І на одній консультації вона з'ясувала, що мої головні болі, а вони були такі, що непреривні майже, це від того, що я весь час заставляю себе робити те, що я не хочу. І я перестала заставляти себе робити те, що не хочу. Ви помітили, мабуть, що у мене рідше почали виходити відео. Це тому, що я перестала себе заставляти. Але тепер мої відео будуть більш щасливі, більш натхненні, бо я їх буду робити з великим-великим задоволенням і з бажанням. От сьогоднішнє відео я не записувала до сьогоднішнього дня, тому що в мене не було бажання. А сьогодні воно з'явилось, і я отака нафарбована, щаслива, весела. Я з великим задоволенням прийшла робити це відео. Прийшла до вас ділитися цим настроєм. Тому, дракона я оцього не зв'язала, але я думаю, що таки свого дракона я подолала. Бо саме оце бажання це встигнути, це зробити і нагрузити собі на голову більше, ніж я можу подолати, оце і є мій дракон. Чесно, не хочу більше і не буду. Тому я свого дракона подолала. От, і я цим дуже радію. То, це ми будемо розпускати. А ось ця ниточка мені дуже сподобалася. Тут віскоза з чимсь ще. А ви знаєте, що я люблю віскозу. І я, мабуть, таки щось з нею скомбіную. У мене ще є різні такі фактурні ниточки в зелених тонах. То треба, мабуть, щось чудову мушку сотворити. Але коли я його творитиму, я ще не знаю. Бо планів ми не робимо на наступний рік. Хоча у нас є у різдвяних зустрічах, у нас є бінго на 2024, дівчата в ньому приймають участь, бо Оленка Буганова, вона супермотиватор, просто от мотиватор на якусь роботу. Вона організувала шалений тиждень стартів, потім магічний кубик, потім тиждень визволення спиць та гачків, потім бінго. І різдвяні зустрічі. І це всі спільні проєкти, в яких вона мотивує. Там приймають, от можуть участь не тільки блогери, а всі, хто захоче. Дівчата, якщо у вас нема каналу, навіть немає ніде сторінки, то ви можете спокійно туди долучатися і зможете спілкуватися з однодумцями. Я дуже люблю спілкуватися в таких спільних проєктах. Мене це інколи мотивує, інколи дисциплінує, інколи на слабо бере, знаєте, я така дуже азартна, і ніколи не граю в ніякі азартні ігри, бо я не знаю, чим це може закінчитись, може я хату програю, тому я не граю. От, ладно, а що буде далі? А далі у нас є такий пункт, який називається «А рік новий, нові будує плани». То що ж я напланую? Ну, в першу чергу, я напланую закінчити торбинки на подарунки. І я не викинула свої оці завдання свої, я не зв'язала зайців, бо в мене просто не було часу, бо я шила багато торбинок і до Нового року, і після Нового року. І ще в мене є потреба їх пошити, і я маю надію, що цього тижня я закінчу, всім розішлю, і більше я спонсором ніде не буду приймати участь. Саме спільний проєкт від Миколая до Василя, який я приймала в першому сезоні участь, і який мене вселив у мене таке добро і таке бажання віддати дівчатам те тепло, яке вони мені дарували впродовж року.
це всі мої знайомі, ті, з ким я спілкуюсь у спільних проєктах у різних. І мені хотілося віддячити. То я понабиралася, як циган, бліх, а тепер мені хочеться вже закінчити. Закінчити, поздоровити дівчат тих, які повигравали за участь у спільному проєкті від Миколаєва до Василя. Потім мені хочеться закінчити, бо я ще не відправила подарунки у спільному проєкті Візерунки.UA. Я тут трішки відзначилася і трішки прихворнула, і мене чоловік колов, і я не могла шити, тому я вбіть заборгувала. І в мене таке враження, що я ніколи не вилізу з цих боргів, але я дуже хочу. Тому я маю надію, що я на цьому тижні все це подошиваю, порозсилаю, і торки-бернки будуть ще, але будуть тільки в задоволення і на продаж. Хто захоче, той замовить. От. А ще у мене в планах не долучатися до спільних проєктів. Кажу і сама собі не вірю. Бо минулий рік був надто шалений, і я хочу трішки змінити ситуацію. Хочу більш розміреного в'язання, спокійного, задоволення. Хочу вив'язувати ту пряжу, яка у мене є. Хочу виконувати забаганки замовників. На сьогодні у мене дов'язане плаття. І я так зраділа, що я його дов'язала, що навіть не сфотографувала, навіть на вішачку не сфотографувала. Я забула вам його показати зовсім. Жодної світлиночки немає. Але попросила замовницю. І впевнена, що вона не зробить, бо відразу вона сказала, що я не фотографуюсь, мене немає в жодних соціальних сітях, то, напевно, плаття в готовому вигляді ви не побачите, але воно вийшло дуже-дуже красиве. Настільки я не мучилася, але воно вийшло дуже достойне, гарне, і я не очікувала, що з цієї пряжі воно вийде аж таке. Дуже буду просити, що коли я понесу нове замовлення, а я саме цій же замовниці в'яжу, зараз покажу, светрик репліку кучинелі, як вам так показати, щоб краще, о, ні, вп'ять я граюсь з камерою, ну що це, о, піймало, ось такий джемпер в'яжу. І коли я його дов'яжу і понесу здаватися, а мені треба до кінця місяця, до 30-го числа, навіть раніше, здати його, то я попрошу, щоб замовниця взяла плаття або вдягла плаття, щоб я його могла хоча б де-небудь, як-небудь, хоч чуть-чуть сфоткати. Не знаю, це от плани. Закінчити цей светрик, зустрітися з замовницею і сфоткати плаття, якщо вона дозволить. Наступним планом зв'язати джемпер і кардиган іншій замовниці. Це буде вже в лютому. Зв'язати собі кардиган зелений. Зв'язати зайців. І записати багато-багато майстер-класів, експрес-оглядів і все, з чого я вам обіцяла. Бо я тільки обіцяю і нічого не роблю. І це не плани, це моя потреба. Я цього хочу, мені хочеться саме цього.
записувати корисні відео, але я розпилюю тим, що я вступаю у спільні проєкти, і я дуже багато спілкуюся, я багато світую, я не роблю те, що мені хочеться. Мені й те хочеться, але те я роблю для себе, а мені хочеться робити для вас. Ось мої такі нові плани на 2024 рік. А ще я планую новий сезон спільного проєкту «Дівчатка. Такі дівчатка 3», в якому буде вже не 3 номінації, а 5, і в якому буде одна дуже-дуже цікава номінація, але про це я вам розкажу вже в запрошенні до цього спільного проєкту. Бо не гоже розповідати у звітному відео про свій спільний проєкт. Так, ну, нібито я все розповіла. Що в мене тут ще? Та більше нічого. Ну, коротше, от так от я виконала плани. Ось такі справи. Я рада, що ви до мене приходили. Я рада, що ви мене підтримували. І я вас дуже прошу, перевірте, чи ви на мене підписані. Бо я по аналітиці бачу, що мене дивляться дуже багато непідписаних людей. А це ж таки вплив на мій канал. Якщо ви не підписуєтесь, то і YouTube не хоче мене просувати. А мені це потрібно. Ось такі справи. Дякую, що були. Дякую, що послухали. Дякую, що підтримали. Приходьте ще. Далі буде. Можливо, навіть цікавіше. Па-па.